Я розцінюю це як політичну акцію, і про це постійно, якщо ви читали так званий Фролов Лікс, то ви бачили, наскільки глибоко інтегрована Московська патріархія в дестабілізацію ситуації в Україні, наскільки глибоко її функціонери брали участь в тих заворушеннях, які мали місце в Одеській області, в самій Одесі, і на що вони скеровуються в нашій країні. Законопроект 4128, автором якого є, який передбачає, що згідно з законом про свободу совісті та релігійні організації, кожна релігійна громада в Україні має право бути підпорядкованою будь-якому релігійному центрі, як в Україні, так і за межами, а також змінювати свою належність. Законопроект 4128 передбачає, що рішення про такий перехід ухвалюється на загальних зборах релігійної громади. Не на місцевому референдумі, як каже патріарх Кирил, а на зборах самої релігійної громади. Для того, щоб не було зловживань, так, в редакції комітету прописано, в якій ми будемо подавати в зал, прописано, що громада, це рішення затверджується підписами всіх присутніх з вказанням паспортних даних. І затверджується керівним органом цієї громади. Все, що здійснюється навколо цього законопроекту 4128, це суто політична акція. Ніколи, якщо б, наприклад, ті люди, які проти цього законопроекту, вони б почали обговорювати ту чи іншу його норму, філософію саму цього законопроекту. Вони не хочуть цього робити. Вони хочуть просто закріпачити людей там, де вони є, або вигнати цих людей з їх храмів. Чому виникають проблеми? Виникають проблеми там і тоді, коли люди не хочуть залишатися в старій юрисдикції і хочуть її поміняти. А їм кажуть, ви поміняєте юрисдикцію, а храм залиште. Храм залиште. Вони кажуть, хто ж буде молитися в цих храмах? Ми знайдемо, хто буде молитися в цьому храмі. А ви, чиї батьки, діди, прадіди будували цю церкву, ви, будь ласка, шукайте собі іншого пристаніща. Але ці храми будували люди в Україні, особливо в правобережній Україні. Якщо ви подивитесь на єпархіальні відомості кінця 19 століття, там указано, хто який храм будував. Храм у нас в Україні будували люди. Так, не поміщики, не церква, будували самі люди. І, звичайно, вони хочуть залишатися в своєму храмі. І вони самі мають ухвалити рішення, чи вони залишаються в цій юрисдикції, чи вони переходять в іншу юрисдикцію, чи вони взагалі не піднімають цього питання. Ті випадки, коли люди переходять, ну, наприклад, ви згадали Московський патріархат, коли вони переходять з Московського патріархату в Київський, так, то патріарх Кирил називає це захопленням храму. Ну, яке це захоплення? Це люди, які все життя жили в цьому селі, молилися в цьому храмі. Вони вирішили змінити. Вони не можуть. Сьогодні, наприклад, вони ховали бійця, а завтра вони мають підносити ім'я патріарха московського за богослужіння. Звичайно, вони не хочуть цього робити. Це розуміють в московській патріархії. Тому що митрополит Онуфрій, наприклад, дозволив не підносити ім'я патріарха Кирила. Тому що патріарх Кирил дуже тісно зв'язаний, не просто тісно зв'язаний, він шукає, кожного дня він шукає, чим він може бути корисним Кремлю.